НАЗК є функція не лише перевірки електронних декларацій. У НАЗК є ще функція моніторингу способу життя. Абсолютно. І зараз би я би на місці НАЗК взяла би, підняла би цей сюжет, подивилася, по кому були проведені розслідування, а у них є Абсолютно. Підставою, в тому числі інформація, отримана із засобів масової інформації. І запитала би у депутатів, чому в їхніх деклараціях оці літаки не відобразилися. І я хочу ще всім нагадати, що ухвалюючи антикорупційне нове законодавство, ми прийняли зміни в кримінальний кодекс, де ввели відповідальність за незаконне збагачення. І покарання передбачає не лише позбавлення волі, а й в тому числі конфіскацію цього майна, яке стало якраз основою незаконного збагачення.